Вітром Плюс. Справжня турбота про імунітет. Пройшло 10 минут уже, якщо що. Що мені робити? Бери, напевно, йди з цибульку. Цибулька ось вже стоїть. Що, ну то ставай почищена вже. Вже, да. Так. Ще, як нарізати? Так. Дивися, якщо зараз ми ще вирішимо, чи роблю голубці я, чи робить голубці Альона. По процесах треба розподілитися, хто ще який робить процес. Розумієш? Треба Алікшу. Галюсик, соберіть команду, дайте чіткий треба указ. Треба дати зараз. Наверно, перші минут 20 ми стояли. Мене це вже жорстко все бісило, я ходив без настроєння, коротше. У мене, в принципі, все бісило з того моменту, як я попав в ту команду. У вас нема мускатного горіху? Дякую, дайте чуть-чуть горіха мускатного. Не знаю, може десь буде, але я не пам'ятаю, де. Дай один горішок, якщо не терпить. Я не бачу. А я дивлюсь під поверхню, там такі ж ніші, і прозора баночка, і дивлюсь, щось так дуже схоже на мускатний горіх. А вона ой-ой-ой присідає, бере, прикриває цю рукою, другою і далі її ховає. А я стою ж дивлюсь, то думаю, ти при мені це робиш. Я думала, що я зовсім там сліпий чи я не знаю. І каже, немає горіха. Ну, типу, я реально не бачу. А он до тебе там стояв зліва, ні? Отут. Де? Отут. Шукай. Якщо знайдеш, бери, будь ласка. І я дивлюсь, і що? Правильно. Ця баночка, яка стояла з краю, стоїть далі, яка вона сховала за всі продукти. І я думаю, ну це ж мускатний горіх. Ну да, а що? Оля, привіт. Так робити не потрібно. Якщо ти борешся, то, будь ласка, борись чесно. Тому що такі вчинки, це дуже низько, Оль. Не роби так, будь ласка. Чуєш? Прикинь, відхожу, прошу мускатного горіху, Ольки, вона його ховає, каже, нема. А я кажу, ти знайшов? Побачив, ти взяв? Да. Я думаю, що вона ще намагається, може, якусь помсту там робити чи ще щось, не знаю. Та ну, держи, у нас рак держи, на волосі, подержи. Ну що ти робиш, ти що, дурак, я у нас тобі рак не заважаю. На волосі. Ти подержи, будь ласка. Пихне. Давай. А от. Всіх уже. Мене ще всіх. Писок відкриває. Це мокіч. Ну, такий вчинок, я б так не робив би. Влад, трошечки перебирай голеностопом. Ти курку взяв? Взяв. Тобі ось гриби на цей. Ти їх обов'язково маєш промити і взяти на циточку, щоб вони, оце ця волога зайва, од них має уйти в будь-якому випадку, тому що воно дасть гіркоту. Саш, що? Перед тим, як зав'язувати оцю спіральку, покаж мені, як вона візуально виглядає. Хорошо, окей. Дмитрийшин наш контролював все. Він контролював кожний процес, він куштував усе. Тобто він молодець в цьому плані. Організація була нормальна, він нам довіряв, а ми довіряли йому.